Це відео я записую у скверику, що прилягає до вулиці, до якої гуменної. Минулого року, 2022, у Києві вулицю Юрія Смолича перейменували на вулицю до Києї Гуменної. Нас згуртувалося 11 людей, і кожен читає свій уривок із розділу «Ставищанська розкіш. Спогадів до Києї Гуменної. Дар Евдотеї». Прошу слухати. Мені вже 68 років. Думаю, що ніяких особистих подій у моєму житті вже не буде, і що пора записати його, відтворити. Вправа для пам'яті. Життя моє бідне на зовнішні події, а пересичене внутрішніми емоціями, настроями, переживаннями. Можна сказати, що моя зовнішня біографія не має нічого індивідуального, а повторює долю тих, що народилися в період перед революцією, перейшли те, що було всім. Таке собі сіре існування. Без барв нема про що розказувати. І це перше відчуття мого дитинства. Перше, що я пам'ятаю, це страшний жаль за чимось. Щось було, і вже ніколи того не буде. Щось чудове, рідне і дороге. Це що навколо – чуже, нецікаве, холодне. Я тут чужа, нікому не мила. Але головне у цьому переживанні – густий жаль, що пронизує всю істоту. Те гарне пробивається десь із-під землі. Воно далі, ніж жаль. Особливо дошкульно було. Як прокидаюся, а в другій кімнаті співають. І досі не збагну, за чим мені було жаль у 3-4 роки. Присвята і поклін моєму батькові Кузьмі Гуменному. Жашківські четверги. Частина перша. З оповідань і з метричної виписки знаю, що моє народження припадає на 23 березня старого стилю 1904 року у селі Жашкові на першій дачі. Отже, на першій дачі жив колись мій прадід Григорій Гуменний по вуличному Гуменюк. Чи він, чи його предки були вихідцями з Волині, де існував якийсь предок Гуменний, який був причиною того, що я Гуменна. Так було в записах і документах, хоч по вуличному звали нас Гуменюками. Я з тим прізвищем Гуменна пішла в світ. Прадід Григорій мав 3 синів. Мабуть, він був не лише один із нащадків приходця з Волині, бо дуже часто чула я, що Гуменюків у Жашкові пів села. Вони вже навіть не вважалися нашими родичами. Хати тієї, де вродилась моя особа, я вже не бачила, а тільки місце, де вона стояла, та комін із піччю. Але була ще клуня, що вже теж розвалювалась, та запущений, здичавілий садок. Вже за цим садком починалися городи, що простягались аж до річки. Колись один суцільний прадідів, тепер він був поділений на смуги – Іванів, Ларіонів, наш і Тітчин-Тодощин. Отаким застала я своє місце народження – оце сюди ходили ми з мамою ціле літо до городу. Садити, сапати, підгортати, копати картоплю й буряки, збирати мак, цибулю, ну, словом, робити усе, що треба на городі. Оце тут мало бути моє дитинство,
Звідси мала я пройти цикл сільської жіночої долі, вийти заміж, чи може зостатися невідданицею, як тітка Мотря, Ларіонова сестра. Тут було б моє місце, бо в цій хаті, на цій садибі мав жити мій батько. Це був його наділ від діда, але батько мій не захотів тут жити. Оженився Кузьма з хуторянкою Дарією Кравченко. Цей хутір, де виросла моя мама, був цілком відмінний від того за Троянами. Коли Гуменюківський хутір був скіцький, то мамин Кравченківський – трипільський. На Гуменюківському хуторі було багато ожередів, товару, коней, возів. Звідусюди випирався сільськогосподарський реманент, а про сад чи хоч який садочок не подбали. Хоч хата на цьому хуторі була велика, але якось не було де себе приткнути, тому я не любила тут і дня бути. Зате на хуторі у Кравченків було надзвичайно затишно і притульно. Тут не було розмов про багатство, хоч і тут також працювали зранку до пізньої ночі. Ніколи ніяких наймитів не було, все самі обробляли. Але й ніколи не дійшли до більшого, як 15 десятин землі, тих самих, з чого починався цей хутір. Тихі, скромні, нездібні до хитрощів та брехні. Не було хазяйського гармидеру в подвір'ї, а був справжній хутірський затишок, оповитий гойними садами та осокорами. Осокоровою алеєю, власне, і починався цей хутір. Вона приводила подорожнього з широкого тракту вглиб оселі. Хоч же і тут аж гуло від населеності, але все було якесь веселе. Корови й телята приходили до жолоба біля криниці з журавлем. Тут і гуси, і індики з розпущеними хвостами, і коні. Тут і собака поміж ними гасає задертим хвостом та непотрібно гавкає. Хоче дати знати, що й він тут є. Мама була найменша у великій родині Пилипа й Хросини Кравченки. Дід Пилип Кравченко прийшов сюди із села Розкішної, передмістя містечка Ставиш, за 15 верстов звідси. Там залишився найстарший син Маніло, і там повиходили заміж дві мамині сестри – Наталка і Єлисавета. Ще дві сестри мамині виїхали зі своїми чоловіками на Зелений Клин. Я й знала, як вони звалися та їх прізвища, а тепер вже й не пам'ятаю. Одна Марія, а друга. Було ще два брати – Радіон і Євдоким. Мама часом розказувала, як було весело у них в хаті, коли вона була малою. Найменша в хаті вона була загальною мазункою. Оце вдягнуся в великі чоботи, в спідницю, що волочиться по землі, мамину хустку на голову, якусь кофту рукавати ліпаються, ще й шапку насуну на голову, по самі вуха, як мара. Іду до старших і кажу: «Дайте мені що або що, я вам принесу що». І скільки треба, щоб потішатися з такої мари. А тоді Євдоким Штукар намалює на папері квітку, ще й підпише: «Гарна квітка, бий його, коцюбав». І всі лягали з усміху. Нескільки там смішного, як хотілося радіти. Що ж, із великої сім'ї зосталося їх двоє. Сестри порозходилися, Радіон оженився з Маринкою із Плоскої біля Таращі, подався до Києва, став візником. Євдоким зостався на хуторі господарстві. Дарочка, тепер уже Одарка, дівувала, і зовсім їй не хотілося йти заміж. Якийсь удівець сватався з двома дітьми? Ні. Ще хто? Петро Лозовий закидав не раз. Чому ви, Дар'я Пилипівна, не хотіли за мене вийти? Але сталося, що вийшла за Кузьму Луменного. Ніколи й не думала, і не дивились одне на одного ніколи. Дарочці було вже 24 роки. Вона була вже стара, та ще й бідна, без приданого. А тут зустрілися в четвер у Жашкові на ярмарку. Пилип Кравченко з Гарасимом Гуменюком, і почав Гарасим нахваляти Дарочку.
От яка то гарна й роботяща дівчина, от би таку невісточку собі мати. Тоді й змовилися, що Кузьма посватає Пилипову Мезинку. Заміж страшенно не хотілося. Це мама мені й моїм сестрам багато разів казала. Але тоді були такі часи. Де подітися дівчині без приданого? Неписьменний до того. Один рік ходила до школи ще в Ставищах, уміла тільки розписатися. Дівчатам же освіти не треба. Та й пішла за багатського сина. А в діда Гарасима, мабуть, був свій розмисел. Син лядащо, а бідна невістка буде слухняна, робитиме коло хазяйства. Оженивши сина Кузьму, дід Гарасим дав йому наділ на першій дачі з городом і 6 десятин землі. Там мав жити й господарювати відділений син. Але Кузьма не так собі подумав. Він зовсім не мав нахилу до хліборобства, не захотів жити на тім обійці, де вродився він і перші діти. Я ж була вже 4-та дитина, а передо мною були Хведір, помер, як був йому рік, від менінгіту. За ним 1901 року вродилась Ганя. Після неї Володимир відразу помер. Як дивно, я могла б мати 2 старших братів, якби вони не померли. 23 лютого старим стилем 1904 року прийшла на цей світ я. Дали мені ім'я грецької морської богині Евдотеї – Євдокія. Отже, народилась я на городі, як ми називали стару покинуту садибу з рясними вербами над річечкою Торч, допливом річки Гірський Тікич, у хаті, де прожило кілька поколінь. Коли я приходила на город, то тільки на город, а не до роду. Ким і були ці двоюрідні брати батькові з жінками та їхніми дітьми? Добрий день і до побачення, більш ніяких розмов. Може, тому, що це вже стиснене в своїх вузеньких межах, на ділах селянство, кожен раз я порівнювала з 2 хуторами, найперше – з Кравченківським. Там атмосфера чистоти і шляхетної бідності. Там не знали, як багатіти, хитрувати. От як щиро і щиро-когостинно приймали нас, все найліпше настановляли на стіл, а ніколи ніякого нарікання натяку не було, що всі кравченки обминали нашу хату в Жашкові, бо наш батько ставився до них згорда. Том краще долати болотом чи змагатися із завірюхою 5 верстов, ніж зайти до таких родичів. А може тому там була така моральна чистота, що хутір був відлюдний, не було пересудів, ніяких пліток, бо й сусідні хутори були не близько. Чи може це дід Пилип започаткував цю шляхетну чистоту? Не замудрував він розширитися, щоб придбати більше земельки, щоб не розпорошити і ці 15 десятин, то застався на хуторі тільки Явдоким, а решта, велика родина, геть по світах розійшлася. А може це кравченки принесли свій розкошанський стиль у стопову Жашківщину? Моя мама там уродилася, то я можу вважати і своєю батьківщиною розкішні Ставища. Містечко Ставища там оточене з усіх боків 3 ставами, а за ними і розлягаються в буйній зелені передмістя – Розкішна, Пшінка, Жабокраківка. Хати там з просторими і розлогими садибами навколо, обложені садками. В цілому всі Ставища з присілками – суцільний гай із деревами, що понахилялися на вулицю. Якщо вже говорити про дружбу з кимось у ті роки, то найбільш дружила я з мамою. Моя дружба з мамою, поки я була менша, полягала в тому, що я ходила слідом за нею і все про щось розпитувала. Мама часто розказувала, як вона сама була мала, та як вона любила ходити до школи. Та то було лише 1 рік. Потім сім'я переїхала із Ставищ на хутір
І на тому її школа скінчилася. Дівчатам не треба грамоти. Але треба було щось зо мною робити. Стягатися на гімназію для двох було ніяк. І так перед кожною виплатою за Ганю довго говорили в хаті, де взяти грошей. То вирішили повести мене до Ставищ, в чотириклясову школу, з тим, що я там маю вступити до третьої класи. Ця школа, типу півгімназії, була для нас найближча. Там училися Кравченки і Мокринині хлопці. Там же в Ставищах жили мамині брат та сестри. І привезла мене мама нашою одноконкою до Ставищ. Та й залишилися я у дядька Маніла складати іспити. Садиба дядька Маніла Кравченка – це, мабуть, та сама, де народилася мама і що з нею вибрався на Жашківщину дід Пилип Кравченко. Той самий стиль, зразкова чистота і естетична охайність, подвір'я вкрите зеленим шпоришем, крім стежечки до криниці та шопи й клуні. Не вилазять на очі ні плуги, ні борони, як на хуторі Адамчику. Хата стоїть у густому садку, а всередині ні пилиночки. Чистесенько вимащена. Дядько Манілов мав ще більшу бороду, ніж дядько Явдоким. Дядина в міру привітна, а їх дочка Ганя так років 16, наче з сторінок української повісті зійшла. Дівчина хоч води напийся. Правильні риси, класично витончені, все в міру, скромненька, не дурна, хоч і невчена. Моя двоюрідна сестра. Вдягалась вона по Ставищанському. Такого в Жашкові не побачиш. Оце ж та катанка, що мама про неї нам розказувала, і що в неї всі дівчата тут у свято вбрані. Це не керсетка в талію, а вільна, трохи скісна жакетина з сивого рипсу, оплямована по краях чорними оксамитними трикутниками. Дуже ефектна. Зразкова Кравченкова хата стояла на бічній вулиці, що теж захрясла в зелені, аж хатів за садами не видно. А трохи пройдеш нею, виходиш на неозорий вигін, а там вражає височенний мурований червоноцегельний вітряк, так поверхів на 5. Цього вітряка видно вже здалека. Він надав маєстату всьому краєвидові і всій розкішній. Бо ми ще не в самому містечку Ставищах. Туди ще треба йти ген-ген, повстав униз та вгору. Ми тепер у передмісті, селі розкішній, справді таки розкішному селі. У перспективі цього вигону видно ту славнозвісну Ставищанську школу, масивну, кількаповерхову, з великими вікнами, що вже вивчила кілька поколінь довколишніх спраглих освіти хуторян, селюків і міщан. Мала й мене вчити, тільки сталося навпаки. До третьої класи я іспитів не витримала, і мене не прийняли. Друга моя двоюрідна сестра, Оля Ващенко, жила від школи далеко, десь за ставками, за садами-гаями в глибині села, що вже звалося не розкішна, а інакша якось. Тітка Єлисовета мала 6 дітей. Оля була
друга після старшого, Олександра. Тут уже нема такої всебічної зразковості. Бідно і тісно, і хата стара, облуплена, покривлена, і затхлим духом всередині. Бідність тут вилазила з усіх дір, та тільки ж садок яблуками, грушами, сливами, вишнями, агрусом, хоч греблю гати. І диво, Оля не має вже класичної краси, як Манілова Ганя. Очі її поставлені по-монгольському широко, лице розплескане, такий самий і брат Олександр. В цій родині всі, починаючи від найстаршого, хочуть мати освіту. Олександр і Оля ходять до Ставищанської чотирикласної школи. Це треба йти з 5 верстов туди та 5 назад щодня. Але ходять. Я канючила вдома, всім і всюди торочила, що хочу вчитися. І ось Маня Мартиненко сказала мені, що в Ставищах відкривається педагогічна школа і що вона хоче туди вступати. І ось я вже бачу себе на возі. Їдемо до Ставищ. На возі нас троє. Ганя, вона голова експедиції, везе нас. Маня Мартиненко, моя шкільна співкласниця, дочка вдови ветеринарного фельдшера. І я. Ми вже за Скибином, вже й Ставища будуть. А де не взялися на обрії 3 озброєні верхівці? Ми почали труситися, а вони справді до нас летять. Прискочили, обскочили, спинили. Куди їдете? До Ставищ. Чого? Вчитися. Віз був застелений чорною кавказькою буркою, тією, що батько з Києва привіз, новенькою, хорошою. Вони за ту бурку один надягнув на себе і погналися. Як з'явилися, так і зникли, мов не було їх, мов нам усе те уявилося. А ми зраділи, що їм уже більше нічого від нас не треба. Ну і як же тут думати про школу, коли ще не закінчилася воєнна завірюха і можуть перестріти на дорозі верхівці невідомого загону? Отже, Ставище. Все було тут цікаве і повне змісту. Як пройшов іспит вступу, не пам'ятаю. Мабуть, легко приймали, бо це була нововідкрита школа, а організатором і душею її був Віталій Миколаєвич Саміленко. Ми, що поприходили з околишніх сіл і містечок, були першими учнями. Сама школа була у великому будинку, що колись належав лікареві Горохові. Дім цей стояв у глибині саду з розлогими кущами бульденежу і з білим, як коміх і снігом, цвітом без запаху. Другими великими кущами ріс жасмин, що пахнув тонко й дурманно заразом. Сад зазирав у вікна, а за домом із верандою аж у глибину кудись ішов великий плеканий парк. Ще в таких розкошах, садах, парках я не жила. Через дорогу розкинулися парки маєтки графа Браніцького, що прилягали до Ставу і тяглися аж до центру містечка Ставищ, аж до Білого костелу. У цьому парку лежали руїни палацу Браніцького, що його спалила революція, залишивши з палацевої пишноти тільки білі мармурові приступці. Та спогад двірні, як то одну блюзку графині прасувала прачка 4 години, а вдягалася блюзка тільки раз. Ближче до школи були незруйновані двоповерхові будинки, оточені поважними височенними соснами. Там колись жила двірня Браніцьких, а тепер будинки стоять порожні, служба порозбігалася. Та маєток графський цим не кінчався.
По той бік соші, що бігла від костелу в напрямку на Янишівку, була простора шкілка. Колись графська, а тепер не знаю, чия, дбайливо оброблена, доглянена. Яке гарне слово «шкілка». Справді, школа для малих деревцят. Ото через цю шкілку я й ходила щодня, бо мама примістила мене у своєї сестри Наталки, що зараз за шкілкою жила. Ця частина ставир села звалася Пщинка. Та недовго я жила у тітки Наталки. За помахом магічної палички Віталія Михайловича покинуті будинки графа Браніцького стали гуртожитками для хлопців і дівчат, для тих, що були споза ставищ. Там і я жила. Все було яскраве тут, нове і захопливе. Це ж позбігалася сюди молодь з усіх околиць. Чимало ставищан, є й з Плоскої, Гойсяхи, з П'ятигір, Ненадихи, Бузівки, Жидівські греблі. Учні були різношерстні, різнопідготовлені. Одні щойно із шкільної лави, а є й такі, що поприходили в солдатських шинелях. Так, все було тут захопливе. Це оточення було моє. Я тут була своя, з якого боку не поглянь. Перше, це ж усі оці ще незнайомі мені дівчата і хлопці прийшли сюди з бажанням вчитися, як і я. Друге, здійснилась моя мрія – жити серед розкішної природи, а вона тут буйна, ще й не чужа мені. Бо це ж батьківщина моєї мами. Найбільш впадав у очі Віталій Михайлович, що позбирав нас, повишуковував вчителів і був осередком усього цього шкільного новотвору. Він поділив приплив учнів на три класи. Він вів такий устрій, що учні мали свою управу. Себто передавав шкільні справи на загальні збори, хоч за лаштунками стояла педагогічна рада і голова її Саміленко. Викладав він історію, літературу, мову і географію. Бачу перед собою на лекції цього вчителя, суворого і серйозного, оцю дуже шляхетну ставну постать у бездоганному костюмі тютюнового кольору, класична грецька краса, анфасів, профіль, русява, злегка хвиляста шевелюра, яку він зрідка легким доторком руки обережно, щоб не пом'яти і не розвихрити, поправляв. Мене цей рух дивував. Не підходив він до загальної сильвети Віталія Михайловича, що для мене був зразковою постаттю педагога у найвищому розумінні. А то згадає всім зібратися у неділю поза лекціями в найбільшій класі і розвиває нам якусь позапрограмову тему. Так, для загального розвитку. Моє шанування Віталія Михайловича дійшло вершка, коли він зібрав нас отак раз у неділю і розповів про матріархат, американського дослідника Луї Моргана, що відкрив цю стародавню форму суспільного ладу і написав книжку про постання і розвиток інституції родини, і що ця книжка лягла в основу дальших дослідів про розвиток людини і її суспільних організацій. На мене ця лекція справила колосальне враження, просто викликала в душі переворот. Це ж я тільки й чула досі звідусіль, що дівчата не здібні до науки. Жінка не людина, іщадь є ада, нечиста, не сміє входити у вівтар. Жіночий університет заміж, волос довгий, а ум короткий, тощо. А тут розкривається, що не завжди так було. Я стала на гранітну основу, що недаремно хочу вчитися, що неправда ніби для дівчини це не потрібно і не обов'язково. Однаково ж підеш заміж, а там уся твоя наука не потрібна. Тоді ж у мене було пристрасне бажання рости духовно, вдосконалюватися, хоч би на колінях рачки, а лізти до вершини своїх можливостей. А тобі кажуть, не потрібно це. От як підкріпив мене тоді Віталій Михайлович. Його лекція вклала в мою душу, крім випростання протоптаної гордості, ще й зародок наступних моїх шукань на дорозі самовдосконалення. Лектуру в цьому напрямку, захоплення до історичними темами та спробами втілити їх у мистецьку одежу, як от велике ЦБ. Це прийшло через десятки років, а почалося у Ставищанській педагогічній школі під впливом Саміленка. Трохи пізніше з'явився в нас новий учитель Дмитро Загул. Саміленко відразу передав йому історію літератури і мову.
Увійшовши до класи, чоловік з приплюснутим носом і з чолом мислителя, розділеним на дві долі і дуже синіми очима, він почав знайомитися з нами. І зразу ж дав кілька тем для вибору для письмової роботи. Я собі вибрала таку тему – «Революція в інтерпретації Павла Тичини». Вибір цієї теми був тому, що мені імпонувало чужоземне слово «інтерпретація». На наступній лекції української літератури новий учитель приніс виправлені роботи і прочитав перед клясою мою, як зразкову. Так закріпилася традиція читати мої письмові роботи перед клясою, щоб на них вчилися інші. Саміленко розділив нас на три кляси. У першу клясу попала Маня Мартиненко. Я в другу. У третій були доросліші, і там їх було небагато. Моя ж кляса була досить численна. І спочатку все просто рябіло, індивідуальності не виділялися, але скоро вже почали деякі вирізнятися. Найперший яскраво виділився Іван Набикайло. Він у своїй розхристаній шинелі більше подобав на дорослого, ніж на учня, але на лиці в нього були написані його юнацькі 20 років. Мабуть, цю шинеллю він не скидає з часів свого військового минулого. Щось таке верзлося мені. Але якого? Хоча формально ніхто його не вибирав, але був він природно нашим клясним старостою. На шкільних вічах був він запальний і поривчастий промовець із несподіваними образами. Але коли на лекції літератури і мови Саміленко, викладаючи теорію віршування, подав зразки різних розмірів – ямб, хорей, анапест, амфібрахій – і тут же загадав нам писати вірші на щойно обговорені розміри, то Іван Набикайло перший у цю гру включився і, як стій, встругнув такого вірша. «Ну, та й чудачка ж ця Дуся гуменна, сіла собі на вікні. Вірші складає, немов оглашенна, застує світло мені». Бо треба сказати, що в цій клясі причепили мені ще одне ім'я – Дуся. Хтось так назвав і пішло. Мені це ім'я не подобалось, якесь ніби міщанське. То я стала називати себе Докією. Явдоня – це ж тільки домашнє. Явдоха видавалось мені тоді простацьким і грубим. Хоч тепер, я думаю, грецький гіпероха, андромаха – гарно. А чому українське Євдоха не гарно? Ну, я тоді ще не знала, що Євдокія – це ім'я грецької морської богині – Евдотеї. І значить воно «добра богиня вода». Микола Маринич із Плускої був гарненький хлопчина. Вдягнив дівчаче і не пізнає, що не дівчина. І вважався поклонником Васі Ставнистої. Атмосфера романів, що вітала над цим молодим народом, якось мене не стосувалася. Не то, що я була свята. Ні, щось інше. Не було тут таких, що перекинулась би на мене чи від мене еротична іскра. Ні, ще не так. Я знала, що Маня Мартиненко вмирає від закохання у вчителя Куделю. А зустрічаючи довгий, розплавлений у еротиці погляд цього вчителя, я відгороджувалась нерозумінням, бо не було іскри. А я з перших днів у школі побачила когось такого, що видався мені надзвичайним. Синьокий, русявий, неподібний на всіх іншої раси. Прізвище його було Гайна. Мабуть, предки його були німці-колоністи. Хоч Гайна і слова не вмів по-німецькому, і навіть не здогадувався, що він Гайне. Але моя пасія Гай-Гай не звертає на мене жодної уваги. Скоро Гайна покинув школу, і я більше ніколи не зустрічала його. Оце такий роман. Усі 2 роки ранив мені серце своєю довершеною красою Тодось Цимбал. Але за всі 2 роки він не зволив мене навіть помітити, не те, що слова сказати.
Сидів він позад мене, поруч Маринича, як статуя. Лице блідоматове, очі величезні, карі, задумано холодні й оксамитові водночас. Риси класичні, як у журналі «Нива» портрети принців. Ідеал мого уявлення про красу. І подумати, хата Тодося Цимбала зараз за тином моєї тітки Наталки на Пщинці, де я жила перший час. А потім деякий місяць ходила щодня обідати. Він бачив, що я очарована його красою, але ніколи, ні разу, навіть у справі, якій не заговорив до мене, згорда відкидав, дивився десь позад себе. Отакі мої романи. Хто признається до мене, я відкидаю. Я ображена недоречним залицянням. Кого потребую, мене не бачить. Тому не знаходила я чогось спільного з такими левицями, як Галя Долинська і її вірна приятелька Віра Грабовська, дівчата із Плоскої. Вони завжди були в оточенні парвоти, і улюбленим їх звертанням до хлопців було: «Ой, ти отряха!» А ще: «Ой, ти отгриза! Зануда!» Такою левицею мені спочатку здавалася і Вася Ставниста, що оберталася все в товаристві Тихона Пацилі, Тимоша Коберника, а тепер і Маринича. Вона бурхливо весело поводилася, білі зуби блискали раз у раз, очі задьористо сміялися, але дуже скоро інші риси, виявлені у Васі, полонили мене на довгі роки. Отож, Вася Ставниста найбільше з усіх учнів припала мені до душі. Саміленко помітив нашу однозвучність і перетасування, переселювання, розселювання нас не розлучав. А потім, вже весною другого року, переселив нас у дуже поетичний куточок. Над самим ставом у ярку, в парку, був двоповерховий будинок, весь у зелені. Там, на поверсі в кімнаті з балконом, і жили ми. Я, Вася і ще одна дівчина, Ганя Мазуренко. А на партері якісь інші дівчата. У добрих графа Браницького всім учням педшколи, часом казали учительська семінарія, було де приміститися, хто був не з самих ставищ. Але харчі ми приносили з дому. Кожна через тиждень або що ходила додому і приносила на плечах буханці хліба, олію, муку, пшоно, цибулю, приблизно такий асортимент. Ходила і я. Самі собі ми і варили в обігрівальних грубках – галушки, куліші, і заправляли режиєвою олією з цибулею. Та й платня за навчання була хлібом. Країна ще не вийшла із часів воєнного комунізму. Тоді за все платилось натурою, гроші не ходили. От забула, чи 5, чи 10 подів пшениці треба було мені доставити до школи на рік за свою науку. Світили ми каганцями, вмоченими в олію гнотами. А як прийшла зима, то було дуже холодно в цих будиночках та й школі. Що ж, Саміленко знайшов їх. Одного дня, замість навчання, лекцій, вибрались ми до лісу заготовляти собі паливо. Перше довелось мені тоді пиляти, і це було легко. Тільки треба знати, як. Треба вхопити ритм і не тягнути до себе тоді, як другий пиляч тягне до себе. Але однаково було холодно і голодно. Одні не витримували і кидали школу. Не дотягла до кінця першого року і Мані Мартиненко. Десь зникла, я вже її більше не бачила. Іноді кривалися торбинками з пшоном, як ото пішла слава про батрака. І таки школи не кидали. Бо було дуже цікаво і весело у цім гурті. Я знайшла в ній ту атмосферу товариськості, що була ще хіба тільки на хуторі у Кравченка, починаючи згори від учителів і донизу, до хлоп'ячої частини школи. Мене не упосліджували, а навпаки, такого дружнього і товариського ставлення, як у ставищанській педшколі, я вже потім ніколи не мала. А я ж була досить підокремлена, несміхотлива, романів не крутила, і це все вважалося абсолютно законним. Оце ж тоді спробувала я вперше махорки.
Треба сказати, що голодувала я тоді таке чимало. Під час перерви так смокче і так млоїть. Хлопці тоді десь сядуть кружка і гуртом покоюють. Я часом підійду. Невідмінно тоді пашківський резонер із боків каже: «Закуріть з нами гумена». То одного весняного, особливо смоктливого у шлунку дня я й відказала: «Давайте спробую». Було гірке і недобре, але наче затих голод. І тоді вже не раз, як хотілося дуже їсти, я просила в когось на цигарку. Нікому не кортіло робити цього жарти. Вже потім, як я проходила далі свою нелегку життєву путь, то таки добре навчилася курити. Словом, а Дуся шелестить, як приказував Іван Набекалин. Я любила вчитися. Школу, лекції, перерви, співанки, весь цикл шкільного побуту. Але якщо вдень почувала себе в дружній родині, то ввечері, як уже починалося галушковарення, було не так. Тоді до кімнат дівчачого гуртожитку вчащали хлопці. Я тоді почувала себе відчуженою, неналежною до цієї атмосфери женихання і парування. Аж млосно серед них бути, в тій самій кімнаті, чути оці отряхи і отгризи, якби було світло читала, а то каганець, що тільки тіні видно. А зимові вечори довгі, смеркає рано. До Ставищанської педшколи я восени поверталася, як до своєї родини. Думаю, що це педагогічний талант Віталія Михайловича так діяв, що ми, учні, збиралися туди, як у родину. Були ж там і інші вчителі, але вони поза лекціями існували десь, не керували нами, а Саміленко завжди був з нами. Це ж він ставив нашу національну свідомість зовсім непомітно, назовні, природно, виліплював з нас особистості. Одного разу Віталій Михайлович дуже глузливо сказав мені, що з мене колись вийде добра попадя. Більшої образи не можна було й придумати. Мені, що так презирливо ставилася до утертого дівчачого шляху, що виривалася Жашкова при одній лише думці, що тільки це одне на мене там чекає? Заміж? Ні, не хочу. Не хочу, криком кричала душа. А тут ще й попадя. Чому ж це він склав про мене таку думку? Бо я бачив, як ви йдете і поглажуєте собі живота, насміхався Віталій Михайлович. А я тоді й справді була рожевощока, кругленька, відживлена за літо у новенькій бузковій суконці, яка наструнчувалася. То я її обсмикувала і приглажувала на собі, а Віталій Михайлович і підглядів. Ах, як це мене стьобнуло! Батогом, попадя? Ні, треба все змобілізувати в собі, щоб не бути кандидаткою на попадю. Замість Лося, викладача психології, приїхав до нас зима. Попович у пенсне, ще й трохи горбатий. Він ніби виявляв цікавість до моєї особи. Але яка то була насторожена гра? Яке резонерство? І я теж розводила отаке-отакенне філософування, та все зайнято була питанням. Чи жінка здібна вирости інтелектуально? А чому нема жінок-композиторів? Чи не образливе оце жіноче підмальовування уст? Це не був ні роман, ні флірт. Я просто тягнулася до тих умів, що можуть мені імпонувати своїм більшим багажем, ніж могла я мати від свого оточення. А зима ще й викладав психологію, науку, що мене в той час дуже цікавила, як знання про душу.
Ось моя, повна незрозумілих для мене виявів і суперечностей. Якщо цей вчитель хоче зі мною розмовляти через те, що... Хай і так. А все-таки я щось для себе хоплю. Це вже наша класа була випускна. І все йшло б добре, тільки в школі сталася велика біда. Якось ранньою весною приблукав до нас бандурист. Це ж подія. Зробив він концерт, загальне піднесення. Ночував він десь у хлоп'ячому гуртожитку та й зник. А через тиждень арешти у школі. Заарештували щось із 7 хлопців. Невдовзі їх випустили. Не випустили тільки Івана Набекала. І вже ніхто ніколи його не побачив. Хто ж був той бандурист? Провокатор? Емісар за кордону? Ніхто не знав. Але цей арешт зв'язували безумовно з ним. Так, наче це була справа, відома під назвою «Восьмий повстанком» – підпільна українська партизанська організація. Потім я чула, що цей «Восьмий повстанком» була провокація. Ми в школі, принаймні я, нічого про ці справи не знали. Але часто думаючи про Івана Набекала, я хотіла собі уявити, яка б то була сила в нашій українській державі. Він же мав талант промовця, організатора, гострий аналітичний розум і загальний розвиток та інтелігентність вищі за ті, що вимагалися від учня педагогічної школи. Частина 11. Васі, яку я вже називала Василиною, бо вона чомусь не любила зватися Васею, ані Васою, отже Василині легше було ходити додому на неділі, бо жила вона у Ставищах, тільки за 5 верстов від школи. Цей куток називався, може й жартівливо, Жабокраківкою. Щоб дійти до її оселі, треба пройти через містечко, обігнути костел, спуститися вниз повз величезний став, вийти на гору, тоді проминути вигін, де стоїть отой загадковий мурований вітряк, завернути повз 4 клясову школу, аж тоді вже можемо йти тінистими вулицями, вуличками, ярками й гайками. Ось нарешті і хата. Просторе подвір'я встелене шпоришем, сад, яблука, груші, черешні, сливи, а за ними лісок і левада. Хто його зна, чи це село, чи хутір? А як я любила отой вигін, що ним тебе зустрічають Ставища, отой мурований вітряк, якого він століття, невідомо. Ставищанин Іван Замша каже, що він питав свого столітнього діда, коли побудований той вітряк. Дід сказав, що він питав свого діда, і той дід не знав, бо за його життя вітряк уже стояв. А ще дідів дід казав, що під цим вітряком відпочивав із військом Богдан Хмельницький, як ішов на поляків. Та тепер цього чудового вітряка, що витримав яке півтисячоліття, вже нема. Голова Ставищанського райвиконкому товариш Клімов 1926 року наказав розібрати. Надзвичайна історична пам'ятка загинула з руки вандала, а він став без душі. Як і Городища, Ставища мають свою легенду. Було це в давнину велике місто, Любомиром звалося. Тут були великі битви. Замкнені в твердині оборонці викопали під землею хід, що виходив десь аж під селом Гойсихою. Не диво, що я так полюбила Ставища.
Це була наче моя давня батьківщина. Оті захрясли в розкішний буйний зелений завірюсі ставищанські простори. Тут народились і прожили життя мої діди-прадіди по маминій лінії. Сама мама. Тут жив дядько і тітки. Тут я знайшла до душі школу й оточення. Яка мені була охота вертатися з моєї кращої батьківщини до Жашкова? У середину містечка з запиленими кущиками безу. Після гамірливого випускного святкування все раптом обірвалося. Чомусь на зелені свята я ще була в ставищах, у порожньому гуртожитку. Навколо розбуяла природа, всі десь порозбігалися, а я опинилась сама. Приплив нудьги ще збільшувався при думці, щось доведеться зашитися десь у село і вчителювати. Мені хотілося вчитися далі, але про дальшу науку не було й мови. Нема звідки, була одна відповідь у хаті, коли я заводила про це розмову. Мені 18 років.